У зв'язку з робочими обставинами в мене проблеми з часом для випуску відео. Тому, якщо вам цікава моя робота, підтримайте канал лайком, коментарем та підпискою на канал. Також можете допомогти економічно за посиланням під відео. Приємного вам перегляду. Історії світу Вархаммер 40 000. Піднесення Хоруса. Епізод 3. Окуповане місто. Пітер Егон Момус надав їм велику честь. Пітер Егон Момус знезійшов до них та зважився поділитись з ними своїм уявленням про нове верхнє місто. Пітер Егон Момус, архітектор-дизайнер 63-ї експедиції, оприлюднив свої первинні ідеї щодо перетворення підкореного міста на вічний меморіал слави та злагоди. Біда була в тому, що він був досить далеко, а голос його був ледь чутний. Середина дня щойно минула, тож сонце стояло в зеніті, обпалюючи променями базальтові вежі та міські двори. Високі стіни забезпечували трохи тіні, але саме повітря було гарячим і майже нерухомим. Особливо заважав пороховий гар, неминучий наслідок недавніх битв. Горло Ігнація Карказі пересохло, немов русло ріки в період посухи, та й решта навколо постійно кашляли і чхали. На південь від місця, де проходили збори, стояв витвір Механікум, величезний титан, людиноподібний корпус якого загрозливо навис над стіною. Він стояв зовсім нерухомо, наче перетворився на меморіальний військовий пам'ятник. Ось він, на думку Карказі, і був набагато більш відповідним уособленням слави Імперіуму. Погляд Карказі затримався на титані. Йому ніколи не доводилось бачити нічого подібного, хіба тільки на піктах. Величний вигляд гіганта майже примирив поета з невдалою вилазкою на поверхню. Чим довше він дивився, тим більш невпевнено себе почував. Грандіозна постать була надто велика, надто грізна, надто нерухома. Карказі знав, що гігант може рухатись, і майже чекав на це. Раптом йому пристрасно захотілося, щоб титан повернув голову, чи зробив крок, чи хоч якось перервав своє зацепеніння. Подібна нерухомість була болісною. Потім виник страх, що за несподіваного руху титану сам Карказі стане абсолютно некерованим, може мимоволі випустити крик жаху чи впасти навколішки. Поет глянув на сцену. Момус розпинався вже 15 хвилин без перерви. Але на увагу заслуговували ті, хто знаходився за спиною Момуса, позаду сцени. Два велетня в жовтих обладунках, два благородні космодесантники 17-го легіону, імперські кулаки, хранителі Тери. Наймовірніше, вони отримали завдання надати виступу Момуса велику значущість. Карказі також припустив, що 17-му легіону віддано перевагу перед місячними вовками, оскільки ці воїни вважались визначними геніями в мистецтві фортифікації та оборони. Імперські кулаки були будівельниками фортець та військовими масонами, які споруджували такі редути, які були не по зубам жодному з противників. Це мало виглядати символічно. Архітектори війни слухають виступи архітектора миру. Карказі зачекав, сподіваючись, що хоч хтось із них заговорить і висловить свою думку щодо планів Момуса. Але солдати мовчали. Вони стояли з болтерами впоперек широких грудей, такі ж нерухомі і непохитні, як титан. Лекція затягувалась, і Карказі відчував непереборне бажання вийти за межі площі, щоб подивитись, як живеться завойованому світу. Він підійшов до солдат, які оточували площу, і спробував пройти повз них, але ті м'яко та впевнено зупинили його, сказавши, що нікому не належить виходити в місто, і там взагалі-то небезпечно. Карказі вдав, що послухався, але, зловивши момент, прослизнув повз солдат і потрапив на самотні вулички міста. Він опинився на самоті вперше за цілий рік і вперше став сам собі господарем. Відчуття свободи п'янило, він міг піти куди завгодно і в той самий час скористався можливістю, що йому випала. Навмання вибирав вулиці і йшов туди, куди несли ноги. Спочатку нерухомий титан все ще було видно як своєрідну точку відліку, але незабаром і він зник за високими вежами і дахами будинків. Карказі занепокоївся.
Як би не заблукати, хоча це теж стало б свого роду визволенням. Крім того, орієнтиром залишались високі вежі палацу. Якщо доведеться, він зможе повернутись, орієнтуючись на них. Міські квартали, через які пролягав його шлях, здебільшого було зруйновано під час воєнних дій. Будинки вкрились білим нальотом піску та пилу, а багато будинків було зруйновано до самого фундаменту. На будівлях, що залишились, були відсутні дахи, чорніли сліди пожеж, були вибиті шибки і цілі стіни, так що внутрішня обстановка здавалась декорацією якоїсь театральної постановки. Чи не на кожному вцілілому будинку виднівся транспарант або просто напис. Всі вони були зроблені від руки і мали відбитки різних стилів та різного ступеня каліграфічних здібностей. Написи були зроблені смолою, фарбою чи чорнилом, навіть вугіллям чи крейдою. Останні, як вирішив Карказі, виникли після того, як виникли пожежі з руйнуваннями. Дещо було написано зовсім нерозбірливо та незрозуміло. Зустрічались сміливі злісні графіті, що містили відверті прокляття на адресу своїх загарбників або звернення до опору, адресовані громадянам, що вижили. Вони закликали до смерті, повстання та помсти. Якийсь час він блукав вулицями, можливо, блукаючи по колу, оскільки всі вулиці здавались йому однаковими. Аж раптом знайшов харчевню. Заклад займав перші підвальні поверхи високого, збудованого з базальтових блоків будинку, але не був позначений жодною вивіскою. Його призначення видавав аромат їжі. Двері були відчинені навстіж, а кілька столиків виставлено на тротуар. Літописець увійшов до похмурої напівтемряви харчевні, чемно кивнув відвідувачам. Ніхто не відповів. У прохолодній напівтемряві Карказі знайшов поглядом дерев'яну стійку та бар, обставлений пляшками та склянками. Хозяйка, жінка похилого віку в шляпі кольору хакі, підозріло розглядала його з-за стійки. Спочатку поет спробував замовити їжі. Господиня, очевидно, розуміла все, що він каже, але продовжувала зневажливо дивитись на нього і ніяк не реагувала на його прохання. Все, що йому здавалось зробити, це відчайдушно показуючи на пляшку, яка стоїть за спиною господині, випросити одну з них. Бабуся взяла одну з пляшок і вручила її Карказі, так само зберігаючи мовчання. Карказі підняв пляшку і налив собі невелику порцію. Напій випливав з шийки так само неохоче і важко, як чорнило з його ручки на розпеченій вулиці. А він поставив пляшку на місце і підняв склянку, вітаючи господиню. «Ваше здоров'я!» – весело промовив він, «та процвітання вашому світу. Я розумію, що зараз вам важко, але повірте, це на краще. Все на краще». Він перекинув у рот склянку. Напій віддавав лакрицею і легко просочився в горлянку. У пересохлому горлі розлилось приємне тепло, а шлунок затих. «Чудово!» – похвалив він напій і налив собі порцію. «Насправді, просто чудово! Адже ви не повинні мені відповідати, правда? Я можу питати про ваших предків, про історію роду, а ви стоятимете мовчки і нерухомо, наче статуя, наче титан». Приємне тепло змусило усвідомити, наскільки непростою була ця хибна тера, наскільки складним виявився підкорений світ. Карказі відчув приплив любові до цієї планети, гострий жаль і непереборну тягу. Цей світ, це місце, ця харчевня не має бути забута. Раптом він згадав дещо, ще й вибачився перед жінкою, яка продовжувала нерухомо стояти перед ним, наче незайнятий сервітор. Карказі запустив руку в кишеню. Він мав гроші, монети імперіуму та пластикові картки. Карказі склав монети в стопку і поставив їх на забруднений прилавок. «Гроші імперські», – сказав він, – «але ви їх візьмете». «Тобто, я хотів сказати, ви повинні їх прийняти. Я сам про це чув від одного ітератора. Імперські гроші тепер заміняють місцеву валюту». «Пресвята Тера, ви ж мене не розумієте, так? Скільки я вам винен?» Літня жінка подивилась на стопку монет, підняла худу руку і взяла монету номіналом в 5 орлів. Кілька хвилин вона розглядала її, потім плюнула на зображення аквіли і кинула монету в Карказі.
Маток металу вдарив його в живіт і впав на підлогу. Карказі здивовано моргнув, а потім розреготався. Розкати веселого сміху зривали з його губ, і він ніяк не міг зупинитись. Жінка так само мовчки дивилась на нього, тільки очі її ледь помітно розширились. Карказі підняв пляшку та склянку. «Ось що я вам скажу», – сказав він. «Забирайте всі гроші». З пляшкою в руці Карказі вийшов із зали, вже неабияк захмелівши, і продовжив досліджувати місто. У якийсь момент на нього навіть накотила муза, і він списав частину свого блокнота цікавими віршами та нотатками та продовжував ходити містом, поки одного разу не натрапив на дивом вцілілу величну будівлю. Повітря за дверима виявилось настільки прохолодним і освіжаючим, що він навіть відкрив рота. Усередині простір виявився єдиним залом, перекритим напівсферою, піднятим на масивних ауслітових колонах, а підлога була викладена прохолодними плитами із онікса. Під далекими вікнами виднілась якась кам'яна споруда. Карказі поставив пляшку біля підніжжя найближчої колони і за склянкою в руці пішов до центру зали. Для визначення цієї споруди мало існувати якесь слово, тільки він ніяк не міг його згадати. Та це ж вівтар, а ця будівля – церква. «Терра велика!» – вигукнув Карказі і здивувався від гуркоту глухого відлуння, що відбивалось від високого купола. Ось вона, істина. Ось вирішальні відмінності його раси та місцевих жителів. Вони виявились віруючими. Вони продовжують розділяти релігійні забобони, давно відкинуті основною частиною людства. Ось вона, віра в потойбічне життя і вічну душу, віра в незбагненні явища. Серед жителів об'єднаного імперіуму, як відомо Карказі, залишилось чимало людей, які прагнуть повернення до старого. Саме ця ідея була сміховинною та офіційно забороненою. Імператор не раз відкидав її в найрішучіших висловлюваннях і спростовував домисли про своє божественне походження. Деякі стверджували, що його божественність проявиться тільки після його смерті, а оскільки імператор був фактично безсмертний, то і припущення щодо цього здавались безглуздими. При всій своїй могутності, величі та геніальності найвидатнішого вождя всіх людських рас, імператор був лише людиною, і він не переставав нагадувати про це при кожному зручному випадку. Такий був офіційний наказ, розісланий в усі куточки імперіуму, що розширявся. Імператор є імператор, великий та вічний. Напевно, це закладено у генетичному коді людей. Потреба, туга за духовною втіхою. Напевно, ми прокляті, казав Карказі, звертаючись до стін пустого собору. Немає жодних богів, демонів і духів, а ми все це вигадуємо, щоб угамувати свою спрагу. Собор був байдужий до його розмов. Карказі залишив будинок і вибрався під сліпучі сонячні промені. Спека обрушилась на нього з такою люттю, що довелось зробити ще ковток. Ігнацій пройшов кілька вуличок, а потім вловив гучне шипіння та ревіння. Трохи згодом він виявив команду імперських солдат. Роздягнувшись до пояса, вони за допомогою вогнемету намагались стерти написи на стінах. Схоже, вони так і йшли вздовж вулиці, оскільки на всіх стінах за солдатами залишались почорнілі сліди вогняних зарядів. «Не робіть цього», – попросив Карказі. Солдати обернулись на його голос і спрямували на нього вогнемет. По одягу та манері поведінки вони зрозуміли, що перед ними не місцевий мешканець. «Не робіть цього», – повторив Карказі. «Такий наказ, сер», – відгукнувся один солдат. «А що ви тут робите?» – запитав інший. Карказі похилив головою і дав їм спокій. Він знову побрів через вузькі провулки і відчинені дворики, час від часу сьорбаючи з шийки пляшки. Безцільно блукаючи, він знову натрапив на ту саму таверну, в якій придбав пляшку. Карказі увійшов у прохолоду напівтемряви. Усередині не було ні душі, зникла навіть стара господиня. Декілька імперських монет так і лишились лежати на прилавку, де він їх і залишив. Побачивши гроші, він вирішив, що вправі скористатись ще однією пляшкою з буфету.
Затиснувши шийку в руці, він дуже обережно вмостився за один із столиків і налив собі порцію напою. Так він просидів невизначено довго, поки чийсь голос не спитав, як він себе почувається. Ігнатій Карказі моргнув від несподіванки і підняв голову. Команда імперських солдат, що чистили стіни вогнем, дістались до харчівні, і літня господиня вийшла, щоб запропонувати їм їжу та напої. Люди зайняли місце за столиками, а офіцер підійшов до Карказі. «Сер, з вами все гаразд?» – спитав він. Так, невиразно промямлив Карказі. «Прошу мене пробачити, але, на нашу думку, цього не скажеш. Ви маєте дозвіл на відвідування міста?» Карказі енергійно кивнув і поліз у кишеню по дозвіл, але його там не було. «Я маю бути тут», – заговорив Карказі. «Маю бути. Мені було наказано прийти і послухати Ітара Егона Момуса, як він уявляє собі нове місто. Ось чому я тут. Я мусив прийти». Офіцер уважно оглянув його. «Ну, якщо ви так кажете, сер. Кажуть, Момус представив чудовий план реконструкції». «Так, дивовижний», – кивнув Карказі, потягнувшись за пляшкою, але передумав. «Дуже дивовижний, вічний меморіал нашої перемоги. Він не збережеться надовго», – продовжив Карказі. «Ні, не збережеться. Просто не зможе. Ніщо не триває вічно. Мені здається, ви розумна людина, друже мій. Як ви вважаєте?» «Я думаю, вам час іти, сер», – м'яко зауважив офіцер. Ні, я про місто, про це місто. Воно не збережеться. Забери Пітера Егона Момуса. Все знову звернеться в пилюку. Наскільки я бачив, це місто було напричуд прекрасним, поки ми його не розбомбили. Сер, я думаю, ні, ви не думаєте, урвав його Карказі, хитаючи головою. Ви не думаєте, і ніхто не думає. Це місто було побудоване, щоб стояти вічно, а ми прийшли і все розвалили, перетворили його на руїни. Навіть якщо Момус його перебудує, все повториться знову і знову. Творіння людини приречені на загибель. Момус сказав, що за його задумом місто буде вічно славити людство. А знаєте що? Б'юсь об заклад, що архітектори, які будували це місто, думали так само. Сер, все, що творить людина, згодом розвалюється на шматки. Запам'ятайте мої слова. Місто Момуса, імперіум. Сер, ви... Карказі ткнув пальцем співрозмовника і піднявся на ноги. «Не перебивайте мене. Імперіум розлетиться на частини одразу, як ми його створимо. Запам'ятайте це. Це неминуче, як...» Раптом біль обпік Карказі обличчя, і він, нічого не розуміючи, впав на підлогу. Потім на нього обрушився град ударів. Розлючені його словами солдати накинулись на літописця. Офіцер закричав і спробував відтягнути своїх підлеглих. Затріщали кістки, з носа Карказі ринула кров. «Запам'ятайте мої слова», – прохрипів він. «Нічого збудованого нами не залишиться назавжди. Запитайте у цих чортових місцевих». Носок важкого чобота врізався йому в груди. Кров залила губи та підборіддя. «Відійдіть від нього геть!» – кричав офіцер, намагаючись зупинити спровокованих словами літописця солдат. На той час, коли йому вдалося це зробити, Ігнатій Карказі більше не говорив і не дихав. 6319 була розбита, але дух місцевих жителів залишився готовим до опору. Це зрозумів у собі поет Ігнатій Карказі, але незабаром з цим зіштовхнуться і війська Імперіуму. А продовження цієї історії ви почуєте в наступній частині. Удачі вам та мирного неба!